Майстер-клас із виготовлення аромакомпозицій провели для дітей-переселенців та їх батьків в Ужгородському замку. Діти виготовляли аромабаночки, а їх мами – аромамішечки. І всяких оцих кольорів я знала і зробила таку баночку. Поставлю кудись, я буде красива. Насипала туди соль обичну, зелену, жовту. Добавила квіток, цифру, я не знаю, як вони називаються. Лаванди додавала. Мабуть, поставлю в кімнаті, щоб вона пахла якось. Так. На майстер-класі працювали з різними матеріалами, такими як сухоцвіти, ефірні олії та морська сіль. Ароматерапія сприяє укріпленню психічного здоров'я. Приємні запахи забезпечують відчуття спокою та розслабленості. В теперішній ситуації це особливо актуально. Це дуже приємна робота, тому що дуже легко з цими матеріалами працювати, змішуючи різні солі, різних кольорів, додаючи до них природні сухоцвіти, має вийти прекрасна, чудова композиція. Співробітники Закарпатського обласного краєзнавчого музею долучаються до волонтерських ініціатив та регулярно проводять заходи, націлені на позитивний вплив на вимушених переселенців та ужгородців, як тематичні та оглядові екскурсії, так і різні майстер-класи. Даний захід спрямований, і ми запрошуємо дітей на майстер-клас із ароматерапії, адже це справді гарно впливає на і фізичний, і духовний стан людини. І діти під час цього майстер-класу, вони відволікуються, вони трошечки отримують позитив, який нам в цей час важкий дуже потрібен. Подібні заходи працівники Закарпатського обласного краєзнавчого музею планують проводити і надалі.